Анатолій Свідницький. Люборацький. Частина друга. Розділ шостий. Вже й того сумно було в хаті, що зосталась без Масі, тільки в двізі. Мати з дочкою, та ще й разом після весільного гомону, після її цокотні. А то ще й осталося після відданниці, як після татарви, то й плакати б уже. Одначе ж не плакали, а обидві взялись попрятувати тощо, і мовчки збили такий копіт, наче по хаті 100 гусей літало. Довгенько їм наче чогось бракувало, чи обідати сядуть, чи вечеряти, все наче когось нема. І мати не раз загикалась, замість Теклі Масю звала. І зітхне. О, каже, десь моя доня голубка мене згадує. Як то їй на своїм пануванні, що все погорджала попівським станом? І почне молитись. Дай Боже, щоб була багата, як земля, здорова, як вода, велична, як хліб святий. І Орися її згадувала, ся думала. Чи так же їй за ляхом, як мені за кацапом? Тільки тій сходило, а сій не миналось. Чи зітхне вона, чи сльоза покотиться. Тимоха і вчепиться. Чого зітхаєш? Чого розрюмсалась? Ти молиш Бога, щоб мене спрягло, як з лука, та пічне відговорюватись то слово по слову, та й до товчеників доходить. Змовчить не Бога, то він, ти мовчиш, погорджаєш, говорити вже не хоч, і товче. До того дотовкся, що вже не Орися жила, а тінь її ходила, що на лаву та руки зложи, то від мерця не розпізнаєш. Доки він буде знущатись над тією безщасницею, доки збиткуватись, була громада, та тільки в оренді або де на самоті, щоб до попа її чутка не дійшла. Бо попотупкаєшся коло його на случай якої оказії, та й кишеню потрясеш. До живого нікому не доходило. Чужа болячка не болить, чужа потилиця не свербить. Тільки бідній матері допекло. «Доню моя безталанниць», – говорила вона, – «гірка твоя доля нещасна, тільки й добра, щось попадя. Та що з того, що одна в селі, коли добра ні на пагність, супокою ні на часиночку?» І залється гіркими сльозами. «Топила я тебе, доню, згубила твій вік, молодий!» Притимосі ж не сміла, а так, де без його, чи між солочанами, чи в себе прилюдно, чи й на стороні, не таїла свого гріха, а її лиха. «Чого ви боїтесь?» каже було Антосю. «Хіба він що? Що архірей йому дядько? Ова! Проте він задріпанець, проте він кацап, головоріз, лапотник, ще й п'яниця!» «Добре тобі спинатись!» озветься мати. «А мене попоб'є і пропало!» «Ану хай попробує, то турнуть з прихода аж заторохтить!» «Та бо не слава, синку!» «Та що з того, що не слава? Якби й не вертався! Та в мене є знайомі в консисторії, то так очі замию, що й зі свічкою його не знайти». «Та що можуть консисторські блохи без архієрея?» «Є чутка, що сього візьмуть від нас». «Коли б дав Бог милосердний, може б трохи присмирів, хоч би й без біди? Бо що ж, всі будуть нас винуватити, а ніхто не скаже. Було за що, то й ускаржались. А він все-таки поб'є і очернить до того». «А нехай попробує, то я не я, коли по волосинці не вискубу йому оту рижу цапку». «То-то ж, оскуб'єсь, як вигнав мене з обійстя». «Тоді було що іншого, а тепер я богослов». «Дурнослов ти, а не богослов», – підхопила Текля. «Хіба він подивиться на твоє богословство?
І він же якийсь кацапський кончивший. От зачепи, то й тобі достанеться. Що й додому не донесеш, та й по дорозі не розгубиш. Нехай тільки зачепить, коли б хоч приторкнувся. Недурно в апостольських правилах поставлено. Бій вірного, ілі невірного, да ізвержеться. І поб'є таки, не то приторкнеться, і не ізвержеться. Хіба ти не знаєш, попів, що б'є аж розкривавить, і йому ніхто ні слова, ні півслова. Не такий тепер світ, щоб за правду стояти. Тепер неправда з панами, в світлиці і всюди, а правди із зазором не видати, як торішнього снігу, тільки сорома наберешся. Додала мати. Бо ти гірш другої баби. Колупнуло Антося за серце. Як таки я, богослов, гірше баби? Отже, докажу, що не гірше. І з цього часу явно став проти Тимохи. Чи вдома, чи в гостях, чи прилюдно, чи на самоті, просто й ріже. Тимоха подався, притих. Мати й взяла собі в голову, що Антосьо важнюща персона, коли й Тимоха проти його ні чечерк. І думає, що Антосьо можна залякати Тимоху, як плачущу дитину дідом, чи чим другим. От раз в перепалці і різонула Тимосі. Ви бушуєте, поки нема мого Антося, а хайно приїде, то дасть він вам гарту. Хто? Хто? Знівом закричав Тимоха. Твій Антосьо? Засмієтесь, ви на кутні. Такий дурак. Хто дурак? Антосю? Та ви й устілки його не вар з цілим своїм родом кацапським, різацьким гніздом. Поганцю їден ходиш. Який я поганець? Який, який? Говори, стара відьмо, з гуком присікавсь Тимоха. От такий таки поганий, стай годі. Кацап-маркетан, коробошник, пилипон смердячий. Біть буду, почав Тимоха вже по-московськи. Може, ще й булавою? Ти ж повинен навастріться там со своїми. З ким своїми? Ти вже ти знаєш, з ким по лісах ходив та по дорогах засідав. Когда? Ти виділа, карга стара? Хоч не бачила, та й так знаю, що за речку готов єсь закацапити. Молчи, проклята я! Ось на тобі! Дала попадя дулю. А Тимоха по руці та матері піднісі, каже. Моя мати у гробі, а я тобі на лобі. Батьки своєму. Твоєму в бороду, щоб не здох кацап з голоду. Зажмуть тебе, єнто пасть собачію. Ось на тобі іще. Дала стара дулю другу. Тимоха і знов по руці. Стара ще дулю. Тимоха по руці. І знов так. Стара дулі тиче, та руки хапає, мов у лапки граються. А Тимоха руками махає, якби попасти по руці. Та не мігши, бо стара справна була, ляснув по щоці, аж луна пішла. І маска бідну обмила. Обіруч уп'ялись теща зятєві в бороду, кров лється, аж по землі стигне. Всі груди обом окровавила. А зять розведе руки, що сила стає, і що сили має, так і гріє стусанами під ребра. Квалт! Почала стара, аж дренчить голос. Кацап убити хоче! Квалт! Та годі вам! І чого ви щепились? Вмішалась Орися. Теклі давно в хаті не було. Умкнула, як тільки зауважила, що до сварки дійде. Все діялось в гостях у старої. Та Тимоха й гукнув на жінку. Проч домой! Як ти смієш мою дитину з моєї хати виганяти? Плачучи і мішаючи з гвалтом, закричала Люборацька. І тебя виганю! Не смієш! Гвалт! І сміятися не стану! І все з тусанами. Вот тебе! Вот тебе! Гвалт! Кричить стара. Ти думаєш, що як архерей тобі, дядько, то ти й вбивати можеш? Убий, убий! В сибіряку запруть. Там же не їден з твоїх родичів золото копає, то й тебе туди ж попровадять. Почувши ще й се, Тимоха ряс у себе, щоб не заважала, та тоді вже як махнув під бік,
то стара і зуби стяла, лиш кевкнуло. Кинулась Орися матір відірвати, а Тимоха чим запопаде, тим і верне. І горшками, і мішками, і ногами товче, і кулаками гатить. Підняла крик Орися. Рятуйте, хто в Бога вірує, убив маму, ще й мене хоче. Вже давно стояло попід вікнами пів села хлоп'ят. Там одна, друга молодиця, мабуть, подивитись, чиї попи так б'ються, як і всі грішні. Стоять, ахають, охають, приказують. Олешко, так і мій. Як ударить, то сама чую, що чуточку гірше, то й душа вискочить. Та де там? Друга каже. Сей бач, як по-московськи, а твій не б'є під серце. І мій, що який уже, та й то не б'є проти серця. А мій то не зважа, а я від свого і дитиною не закриюся. Тільки без крови обиходимось, каже ще якась. Спокойнісінько роздебендювали молодички і роздебендювали б, якби хлопці не підняли гвалту. Тоді молодиці вростіч, а на їх місце прийшли чоловіки, пані маток рятувати. Вже здавна громада гула на Тимоху, а тепер і кури закричали. «Що за приклад для наших дітей?» – кажуть. «Коли сам пан отець таке витворяє?» «Ні вже, що не кажи, а треба кацапа в кацапщину». «Що він розходився? Сього і слихом не слихати, а прийшлось видом видати». І пан був лихої волі на його, і всі попи околичні, хропли, сопли. Пан отці через те найгірше, що він лаяв обливанцями та погорджав ними. «Що мені, хахли? На що мені ані інті салаєди? Галушніки!» Всім бажалось викишкати його, і тільки приключки чекали. Доки ж був його дядько на архірействі, то брались і руками не здвигали. «Що ж, кажуть архірей йому дядько, то ще нам біда буде. Проти вітру попілом не кидати». Та збулось Антосьове слово. Архірея взяли. На другого то притих би, як на дворі перед тучею. А Тимосій байдуже. Кому-кому, а жінці найбільше припадало. Й громаді нелегко було, бо дер з живого і з умерлого. Всім було не по душі з Тимохою знатись. Той постановили, щоб куди б не йшло, а його збути. Як от і приключка знайшлась. В Солодьках не було великого дзвона на дзвіниці. Був там якийсь, та громада хотіла більшого, голоснішого, і почали складку. Ішла вона ще за отця Гервасія років скілька. Хто що міг, давали, і зібралось більше 500 карбованців. Поки Тимоха здумав розпорядитись по-своєму. Нікуди й дів ті гроші, а купив дзвін, та вже й тим скривдив громаду, що зробив своїм богом. А тут ще й дзвін вдався, як черепяний, бо на якийсь десяток карбованчиків таке захрясло в пан отця. От і зібралась громада перед школою раду радити. І Тимоху попросили. «Що, я? Врете ви, хахли, некрещеные!» закричав він. І того досить, що хахлом назвав, щоб подолян не вибачав. А він ще й брешете, гука. «Та що воно, брєш? Як то брєш?» загули з гурту. «Хіба ми що? Щоб нам брехню завдавати, та сього і пан дідич не зробить. Брешіть лучше ви!» Вихопився один розумний чоловік і всій громаді голова. «Бо ви один душею на все поділля, а може і далі. Нас же ось перед вами вибраних громадою більше 30 чоловіка. Нам ніхто не сміє бренькати». Не думавши, Тимоха підскочив до його, та як затопить вухо. «Ох, сучий же ти, сину, зарізака, бач його!» каже битий і хіп. Та й закинув йому рясу на голову. Громада добре знала Дениса, так битого звали. То тільки Тимоха дав йому по щоці, як і розбіглись, щоб свідка не було. А як дійшло до діла, то помічники знайшлись. Тимоха тріпався, та куди йому грішному.
насіли, як годиться, по-чеськи. Голова, кажуть, свячена, то її накрити. І накрили, та й вчистили в 50, не було чим та мотузом. Поки Тимоха розмотався, поки що, то коло його ні духу живого. Глянув ошельмований круг себе і, не маючи ні на ким злість, зігнати трах-трах побив вікна у школі. На це і свідки знайшлись. Сам пан дідич під'їхав. «А що ви, ксенже, – каже, – уже за скольщика обобрались?» І, не чекаючи одвіту, додав: «Та струментов не имеете, що крев така юшить?» Не озвався Тимоха, лиш очима лупнув, та й скочив через тин у свій город, там через другий, у подвір'я, і дома насів жінку, чому не йшла боронити. На тім не покошилось, що вибили Тимоху, ще попросили дяка, щоб настрочив супліку до архірея, і один з громади диктував, а всі слухали, і все. Так, таки так, або все не так. І сьому правда. Все приписали, що Тимоха б'ється з громадою, і дома, і тещу б'є, поганий приклад дає, і жінку товче, аж убити хоче, бо й кричить: «Уб'ю, а сам на Сибір піду». І п'янствує, і в школі вікна побив. Йому добре бити, а громаді страта, за що нам кошта нести? І складались на дзвін, а він купив заводило, бо захотів кишеню собі полатати. І те помістили в прошенні, що він на срам Дому Божому зветься Петропавловський, як і церква по сусідству, то щоб взяли його нелюдяного і відіслали в Кацапщину, звідкіль він і прибув, бо тут він зовсім таки не годиться, і звичаїв не знає, та й не шанує, і мови не розуміє, і друге проче. Жінку ж просили оставити тут де-небудь за проскурницю, хоч таки в солочках, бо вона не кацапка. Після сього прошення, щоб на місце Тимохи прислали попа хоч сякого такого, хоч такого, що йому і під носом не світає, або вже хоч не кацап. Або хай би прислали поповича, коли хочуть, тільки вже людяного, не тимошливого, щоб женився на попівні, на теклі сироті, і сів на попування в солодьках. Отаке-то прошення написали і послали вибірник з громади в Кам'янець до самого архірея. Може йому гостинця треба купити, гуску або що, от як справникові або становому, що й картоплю неси, або міток рядовини, тільки з голими руками не підходь, так, щоб було кому купити, бо само ж прошені не піде по місті за гостинцем на підмаслок. Взяли й грошей з громади по 3 шаги з душі, про всякий случай, і посланців вирядили у дорогу. А Тимоха гуляє.